У нас на зв'язку Іван Шаран, актор театру та кіно, зіграв одну з головних ролей у фільмі «Памфір» Віктора, молодшого брата. І, відповідно, вітаємо його у нас в ефірі і дякуємо за цей прекрасний фільм, який справді зараз в прокаті. Я так дуже часто чую навколо себе просто захоплюючі відгуки за цей фільм. Відповідно, дякуємо вам, в тому числі, за нього. Вітаємо вас. Дякую, добрий день. Так. Кастинг для «Памфіра» тривав понад 2 роки. Ви, скажіть, ви одразу підійшли на роль, чи у вас було багато-багато конкурентів на цю роль? Насправді я своїх конкурентів не знав, хто ще претендує на мою роль. А щодо кастингу, так, він справді тривав десь 2 роки. Дмитро нас безпосередньо на поліці цього часу збирав на підки сценарію. І до останнього моменту якби ніхто не знав, чи хто буде затверджений. І вже коли була зібрана вся сім'я для зйомок фільму, у нас останній кастинг був вже в Франківську. Ми ще шукали батька для нашого фільму. І коли вже знайшли батька, після цього Дмитро вже оголосив, що хто з нас затверджений, хто на яких позиціях стоїть. І отак завершився 2-річний кастинг на цю стрічку. Іване, скажіть, от для всіх акторів фільму режисер Сухолицький-Собчук влаштував справжні кінопроби. Навіть не кінопроби, а кіновипробування. Головний герой «Памфір» мав набрати 20 кілограмів. От у вас таке щось було, що влаштували вам? От якщо Сашко набрав 20 кілограм, то мені потрібно було скинути десь 7-8 кілограм для мого персонажа. Це вже відбувалося під час експедиції, а ще до того, як ішов кастинг, то ми виконували різні завдання. Наприклад, ми освоювали діалект саме цього регіону, де відбувалися зйомки. У нас була людина, яка прислала нам певні завдання. Наприклад, треба було записати на діалекті невеличкий монолог, як ти провів свій день, або прочитати якийсь твір, який написаний літературною мовою, а тобі треба його розказати і прочитати саме діалектною мовою. Були такого різні типу завдання. Також ми мали виспівати такий свій щоденник свого персонажа, де ми надсилали короткі відео про те, чим живе персонаж, яку музику він слухає, в нього відносини з іншими персонажами, як він веде своє буденне життя. Тобто кожного разу були якісь такі завдання. А вже коли ми приїхали на експедицію, то безпосередньо Дмитро нам задавав чіткі завдання, які стосуються сценарію. В тому числі я худнув на 7 кілограм, Сашко набирав свою вагу. Це було одне із таких завдань, але, по-моєму, цього їх було насправді дуже багато. Дивіться, є ось така футболка від відомого українського виробника. Вона може стати вашою. За умови, якщо ви підпишетесь на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» в Ютубі, після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того вже, будь ласка, напишіть нам в коментарях до будь-якого відео «Закарпатський Богрич» і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця дуже кльова футболка від українського виробника скоро, можливо, поїде саме до вас. От режисер, очевидно, хотів максимально відтворити атмосферу регіону. Це Західна Україна на кордоні із Румунією. Одним з елементів відтворення, звичайно, є місцевий діалект. Як його вчили? Ви виїжджали, розмовляли з місцевими, прислуховувалися? Чи як це відбувалося? Це ж насправді дуже складно. Перший місяць, коли ми приїхали, у нас наші продюсери найняли нам коуч-тренера по діалекту. Вони просто взяли людину з цього регіону, це такий Іван Зеленчук з Криворівні. До речі, він переклав дуже відомий роман «Дідо Іванчик» автора Криворівдоника. Ця книга написана на такому старогуцульському діалекті. І ми з ним кожного дня займалися, читали цю книжку. Потім ми брали сам сценарій, він допомагав нам виправляти деякі слова в самому сценарії, перекладаючи їх на діалект. Після цього ми йшли в місто,
спілкувалися з різними людьми або на ринку, або в магазині. Також, коли у нас були якісь виїзди в село, ми теж заходили до кожної хати, знайомилися з людьми, просто сиділи в них, спілкувалися з ними. Коли ми знаходили якісь цікаві слова або слова, які нам не зрозумілі, ми їх записували собі. Ось, і безпосередньо вже зверталися до нашого коуч-тренера і з ним це обговорювали. Також було завдання одне із, щоб коли ми прийшли в певний регіон, ось нам треба було вже розмовляти на діалекті так, щоб люди не могли зрозуміти, що ми не місцеві, що ми саме десь тут живемо, що ми місцеві, що ми не приїхали звідтись. Ось, і це було якби одним із таких показників того, що напевно ми вже як це навчились цьому діалекту, який притаманний саме в стрічці. Іване, переповісти Памфір, мабуть, дуже складно. Ну, неможливо. От його лише треба побачити, і, мабуть, достатньо буде одного разу для того, щоб він десь закорбувався в пам'яті. От такий ніби вирваний шматок з реального життя, де кожен хотів, ну, нібито хотів як краще. Назар, щоб тато лишився на Маланку, дружина, щоб єдиний син ходив до церкви, Памфір, щоб малого не посадили за підпал, а бабуся, аби ваш герой не займався контрабандою. Але все вийшло, як вийшло. Фільм, ну, можна назвати реальніший за найреальніше життя. Був момент на зйомках, коли ви зрозуміли, що ви створюєте всією командою щось видатне, щось особливе? Ну, це не було безпосередньо на майданчику таке відчуття. Це відчуття з'явилося вже під час підготовки. Ось, тому що я вперше беру участь в такому проєкті, де йде така тотальна підготовка, на мій погляд, ось, де пропрацьовується робота з усіма департаментами, в тому числі пропрацьовується детальна робота із акторами, починаючи від чітки сценарію, закінчуючи там гримом і своїм зовнішнім виглядом. Тому саме під час підготовки я зрозумів, що це буде, так як ви сказали, так, що це буде такий масштабний проєкт, про який можна буде сміливо говорити і радіти, що у нас таке створюється. Ви вже розповідали про підготовку безпосередньо до ролі, до зйомок. Відповідно, я хочу запитати про ці блокноти, які ви заводили на кожну роль і мали записувати туди все, що надиктовує вам інтуїція і фантазія. У вас багато таких записів? Ви не збираєтеся їх, наприклад, видати окремою якоюсь такою ж книжечкою? Я насправді завожу на кожну роль, яка мені дається, незважаючи, чи це театр, чи це кіно. Я завжди завожу собі блокнот для свого персонажа. Ось. Тому що це така, знаєте, це дуже хороша річ, це така партитура ролі, коли ти повертаєшся там, наприклад, в театрі грати повторно, ти можеш відкрити, перечитати і згадати там всі напрацювання, які ти набув там під час репетиційного процесу, якби відновити це все в голові і знову втілити. Ось так само, як і тут. Всі напрацювання, всі якісь знахідки, деталі для свого персонажа, ти їх знаходиш, записуєш, потім безпосередньо втілюєш, а потім згадуєш про це, як тобі це вдалося знайти, от, і воно вже записано в тебе в блокноті. І знову хочу запитати вас про Памфір, тому що фільм «Памфір» після перегляду він не відпускає, це правда. Виходиш з комом в горлі, не хочеться розмовляти, думаєш про стрічку кілька діб поспіль, а потім розумієш, що вже ніколи цей фільм не забудеш. От ваша оцінка, в чому магія стрічки? Ну, як на мене, просто на перший погляд здається, що цей фільм він такий досить побутовий в плані історії, так, заробітчанин повертається додому, ось, і в нього є вибір стати на шлях правильний або все ж таки вернутися назад. От. Це якби такий перший план, але насправді, коли ти переглядаєш стрічку, ти розумієш, що там фільм він є досить багатошаровий і багато різноплановий. Ось те, як я для себе визначив і зробив Дмитрові такий комплімент, я назвав цю картину як картина Босха. Знаєте, в нього є такий тріптіх сад земних насолод. Тобто, коли починається все з раю, так, це коли батько повертається, Олександр вертається додому, а потім все поступово переходить в таке тотальне пекло, закінчуючи цією Маланкою. Це
це для мене таке було сприйняття. Це один такий пласт. Також там є переплетіння як і християнства, так і язичництва. Тобто піднімається тема Бога посередньо. Ось тому оця багатошаровість, вона і робить цю картину, можна сказати, хай це буде пафосно, унікальною в своєму ролі. Зробіть собі ось таку гарну нагоду, скористайтеся нагодою, будь ласка, стати нашим спонсором і обрати для себе ось цю книжку, щоб її перечитувати, дізнаватися щось нове. Щоб стати спонсором, варто перейти за QR-кодом чи за посиланням, це 100 гривень на місяць, дві кави, і ви вже наш спонсор. Або просто знайдіть цю книжку від видавництва «Білка» Андрія Кириченка «Мисливці за ґратами» і обов'язково її прочитайте. Вона не така велика, але, повірте, таку книжку захочеться перечитати. Читувати знов і знову. А наші спонсори зможуть це зробити абсолютно безкоштовно вже в п'ятницю. Ми проведемо розіграш, нам допоможе в цьому штучний інтелект. І, можливо, саме ваше прізвище ми називаємо в п'ятницю.